Видавничий дім «Патент» функціонує в Ужгороді вже понад 45 років. Це одне з небагатьох у державі. Та єдине на Закарпатті підприємство, де друкують книги мовами національних меншин. Цьогоріч майже 12 тисяч підручників угорською, румунською та молдовською мовами розійдуться тиражем не лише до закарпатських шкіл, а й до навчальних закладів Одеси та Чернівців. В цьому році ідуть, бо кожен рік підручники різні видруковуються. В цьому році ми друкуємо для третіх класів і для сьомих класів. Угорські підручники залишаються 90% це в Закарпатті, значить, і румунські. А частково відправляємо ще у Чернівецьку область румунські і угорські. Молдавські ми відправляємо в Одесу. Перш ніж книги потрапляють до рук школярів, вони проходять через низку етапів поліграфічного процесу. Над їхнім створенням працює велика команда коректорів, редакторів, верстальників, ілюстраторів, технологів, інженерів та друкарів. Кожна окремо друкарська секція, на якій є відповідний колір фарби. Коли воно проходить всі чотири секції, виходить лист віддрукований в чотири фарби. Після того, як на дільниці друкарській віддрукували аркуші підручника, значить вони попадають у нас на фальцювальну дільницю. Що таке фальцювання? Це з віддрукованого аркуша потрібно скласти поліграфічний зошит. Де підбір по сторінках? Значить, підбір по сторінках виконується на цьому агрегаті. Це станція, яка має 32 опції, і в кожну опцію вставляються відповідні сторінки. Вона в автоматичному режимі підбирає, і в кінці тут виходить у нас блок майбутньої книги, який потім переходить на шитво, на дільницю шитва. Це, по-перше, це естетика. Книгу беруть в руки, як прості люди, як дітки в школах, як вчителі, як викладачі, як академіки і професори. Звичайно, що це повинна бути естетична, гарна, як кажуть, робота, яка потребує значних зусиль, затрат. Поліграфічне підприємство займається книгами для нацменшин вже понад 15 років, співпрацюючи з видавництвом «Світ», що має дозвіл Міністерства освіти і науки на друк підручників і фінансується державним коштом. Підручники потраплять у навчальні заклади Закарпаття та України після 20 серпня. Підручники, як зазвичай, залишаються тут, в нашій Закарпатській області. І тому логістика підказує, що краще їх видруковувати тут, а не друкувати десь там за межами області, а потім через Київ возити в Закарпаття. Підприємство спеціалізується не лише на виготовленні книжок, а й забезпечує освітні заклади усіх районів Закарпаття шкільною документацією. Крім того, «Патент» активно співпрацює з підприємствами Закарпаття та друкує етикетки на закарпатські алкогольні вироби, консервовану продукцію та різноманітні мінеральні води та соки.